Як надати першу допомогу постраждалому та врятувати життя? У Дніпрі проводять курси до медичної допомоги. Із 24 лютого це, мабуть, найбільш затребувані тренінги серед людей, які ніколи не мали медичної освіти. Навчають українців не лише наші медики, а й фахівці з-за кордону. Своїм досвідом на курсах у Дніпрі ділиться Глен Остін. Він має 20-річний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у Південному Лондоні. Тож, як потрапити на курс та чому саме можна там навчитися, розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Як зупинити кровотечу, допомогти людині з переломом кінцівки та врятувати життя? Відповіді на всі ці запитання можна знайти на курсах до медичної допомоги, які проводять у Дніпрі. Уже вдруге відвідує їх дніпрянка Ірина. Прийшла не сама, а з тіткою. Каже, у захваті від занять. Легко засвоювати як теорію, так і практику. Точно, що я дізналася з цього майстер-класу, що якщо у нас кров фонтанирує і нам потрібно наклати турнікет протягом 2 хвилин, тому що за 2 хвилини може померти людина. Це я точно дізналася, тому що у мене ще були вагання, за скільки у нас є часу і тому подібне. Своїм досвідом з відвідувачами діляться тренери з міжнародної волонтерської медичної організації UK-Med. Вже 5 місяців поспіль українцям, рятувальникам і медикам розказує про техніки надання першої допомоги парамедик з Великобританії Глен Остін. Він має 20-річний досвід роботи у Національній службі охорони здоров'я Великобританії. Останні 13 років працював парамедиком у Південному Лондоні. Каже, в Україні його вражають сила та мужність українського народу і його жага до перемоги. В першу чергу ми пояснюємо людям, як зупинити сильну кровотечу у різних частинах тіла. Що це робиться за допомогою прямого тиску, аби врятувати людині життя. Ми навчаємо нашій британській системі C, ABC, катастрофічна кровотеча, дихання, проходження дихальних шляхів і потім циркуляція, тобто система кровообігу. Але більшу увагу ми приділяємо сильним кровотечам, тому що це перше, що може вбити постраждалого. Організатори кажуть, такі знання необхідні кожному. І бажаючих долучитися з кожним днем стає більше. Тренувань обмежене кількість, а бажаючих дуже багато по всім областям. Вот. Конечно, мы рекомендуем такие мастер-классы посещать минимум там раз в 2 месяца, чтобы обновить какие-то знания. Например, когда у нас был ракетный обстрел, да, в Днепре, вот, по нашему заводу «Южмаш», очень много людей в панике, они не понимали, каким образом они могут спасти жизнь другому человеку. Іменно поэтому ми організовуємо такі майстер-класи. Організовує курси до медичної допомоги у Дніпрі благодійна організація Stay Safe Ukraine. Вже провела їх з десяток. На кожен, кажуть, обмежена кількість місць. Після курсу учасники отримують подарунки від партнерів, аптечки з набором усього необхідного для надання першої допомоги постраждалому. Має не перевищувати 30 осіб, тому що це по нашій практиці найбільша кількість людей, які мають все побачити, зрозуміти, зробити, попрактикувати. Не просто десь якось швиденько, щоб все зробило, а кожному приділяється увага, кожен практикує, кожен щось робить обов'язково. Взяла участь у тренінгу і випробувала свої сили з надання першої допомоги і команда телеканалу «Відкритий». Такі курси має пройти кожна людина навіть в мирний час, а під час війни це обов'язково. Як сказав наш тренер, краще, щоб нам в житті це ніколи не знадобилося. Але якщо така ситуація виникне, мабуть, всі ті, хто сьогодні були на тренінгу, будуть трішки впевненіші, швидшими. Тренінги щосуботи. Участь безкоштовна. Детальна інформація на сторінках у соцмережах організаторів. Бути здоровими, берегти себе та рідних бажають. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».